на законопроект 8271, який був миттєво ухвалений переважною більшістю депутатів Верховної Ради. Його запропонувало Міністерство оборони. Його особисто представив у Верховній Раді начальник Генштабу Шаптала. І, звичайно, його підтримала більшість правляча, монобільшість, слуги народу, які цей законопроект проголосували навіть без обговорень в Комітеті по обороні, а виключно через правовий комітет провели. Хоча це насправді абсолютно повний абсурд, як це можна без профільного комітету протягувати законопроекти в сесійний зал. Тим не менше, це зробили, миттєво проголосували, оскільки, знов-таки, представляв законопроект сам начальник Генштабу Шаптала, і багато депутатів, просто навіть не думаючи, не читаючи текст законопроекту, натиснули кнопки. Ну, що сказати, при всій повазі до нашого Генштабу, при всій повазі до переважної більшості народних депутатів, які за це голосували, це законопроект просто жахливий для боєздатності армії. Це жахливий удар, який нанесли парламентарі, на жаль, чомусь Міністерство оборони, Генштаб, по власній армії. Я скажу чесно, просто в шоці, що під час війни можна ухвалювати настільки непродумані рішення, абсолютно необґрунтовані, які протирічать той практиці роботи з порушеннями дисципліни, яка напрацьована у самих Збройних силах. Я просто не маю слів, я про це написав велику статтю, там детально можу сказати про свої аргументи. Коротко скажу так, цей законопроект абсолютно не відповідає реальності. Він фактично буде змушувати армію відкрити кримінальні справи і карати від 3 до 12 років тисячі людей, мобілізованих, які прийшли в армію, які не мають, яких такі ж мобілізовані командири, недосвідчені, в яких відсутня практична підготовка, і будуть отримувати від 3 до 12 років, хоча вони не отримали деякі навіть 1-2 тижнів бойової підготовки. Чи є це справедливо? Ні. Чи є в цьому хоча б логіка військового часу? Теж ні. У статті я навожу приклад, що я особисто бачив, як була значна кількість відмовників на початку війни, от у північ, і яким командував генерал Красильников. Я бачив навіть приклад, як фактично два наших батальйона залишили позиції. І таке було на початку війни. І тільки в одній з новостворених частин, яка була створена буквально за пару тижнів і не мала ні злагодження, ні підготовки, ні кадрового складу, і була поставлена на дуже важку ділянку фронту, ще й не маючи достатньої кількості боєприпасів. Ну і, звичайно, виникли некеровані процеси. І як ці процеси вирішував командувач оту північ генерал Красильников? Хочу сказати, що було поставлено завдання військовій служби правопорядку Луганської області навести лад, розібратися з цими людьми, а було понад 1000 відмовників. І була гучна історія ВСП Луганської області на власну відповідальність. 1000 людей, це ж велика кількість, уявіть собі. Вони насправді замість того, щоб там всіх карати, ну таку кількість уявіть собі, непідготовлених людей, як можна їх карати? І за що? Це ж величезна кількість людей. Якщо ми кинемо в тюрму 1000 відмовників, ми ж їх втратимо для фронту. Непідготовлених, мобілізованих людей. Вся провина їх в тому, що вони далекі від війни і не розуміють, що відбувається. І не мають адекватного командування. Я вже не кажу про озброєння там і такі інші речі. Тому, звичайно, що було зроблено? Був зроблений фільтраційний пункт. І хочу подякувати працівникам, військовослужбовцям ВСП, які взяли на себе відповідальність, навіть не маючи для цього законних повноважень. Провели особисту співбесіду з кожним, хто відмовився. І уся ця 1000 людей за кілька тижнів повернулася до складу Збройних сил. Деякі до своїх частин, а деякі до інших частин. І на це були об'єктивні причини. З усієї 1000 відмовників, дійсно,
Справи кримінальні були порушені виключно проти 10, підкреслюю, 10 з тисячі. Ці 10 людей дійсно були порушниками. І отримали справедливе покарання. Сподіваюся, отримують. Так ось, що треба сказати? З людьми треба, людей під час масової мобілізації, їх треба не за рахунок, в принципі, погроз примушувати. А треба спочатку розуміти їхні можливості, на що вони здатні. Ну і таким людей використовувати. Ну зараз, тим більше покарання, воно абсолютно неочевидне. Беруть, порушують справу і злочинців з фронта, які хочуть втікти з фронта, наприклад, справжні злочинці. Їх дійсно знімають з фронта і рятують в безпечну, суху, комфортну камеру в тилу, де вони ще мають чудові можливості боротися за свої права, захищатися, наймати адвокатів. Ну, чи є в цьому справедливість та логіка? Ну, теж, звичайно, ні. Якщо це військовослужбовці-злочинці, то має бути на фронті створений дисциплінарний підрозділ, який має оцих злочинців на фронті, в другій лінії, недалеко. Там, де рвуться снаряди, там, де працює артилерія, але під конвоєм. Да? Використовувати для, наприклад, будівельних робіт. Ну, люди не мають тікати від війни, якщо вони взяли на себе такий обов'язок. Якщо у людей є протипокази по здоров'ю, а такі випадки є, коли хворих людей направляють на фронт. Якщо є люди, яких направляють, наприклад, вони отримують неадекватні накази командування. Ну, від мобілізованих командирів багато. Вони теж не мають досвіду, не мають лідерських якостей. Багато на фронті, я вам хочу сказати, я знаю командирів рот, яких з запасу, без жодного бойового досвіду, після військової кафедри, направляють на фронт у віці 59 років. Можете собі уявити? 59 років людина жила мирним життям, колись закінчила військову кафедру, і тут його призивають і кажуть: ти командир піхотної роти, вперед, в бій, і на тобі відповідальність за 100 осіб. Чи адекватно він може керувати людьми? На жаль, дуже часто ні. І тепер хочуть, щоб за порушення наказів підлеглими, ну, теж була кримінальна відповідальність. Чи є в цьому логіка? А можливо, якщо цим солдатам дати адекватних командирів, сержантів, то вони навпаки швидко навчаться і добре себе зарекомендують на війні. Хіба про це не треба дбати народним депутатам і Генеральному штабу? Я, скажу чесно, просто вражений, знаєте, я свої висновки зробив не тому, що я, знаєте, от сам по собі десь в книгах це прочитав. Це практика на фронті, яка була проблемою з першого дня. І ще, що мене дуже вразило в законопроєкті, що, ну, він просто, як висновок, він просто нереалістичний. Його нема кому виконувати. В Україні відсутні військові суди, які зможуть швидко опрацьовувати тисячі спеціалізованих військових справ. І відсутні, що головне, військова юстиція. Оскільки військова служба правопорядку – це не поліція. В неї немає повноважень поліції. Вона не може проводити попередні розслідування. Вона не може затримувати людей за військові злочини. Там взагалі за адміністративні, там, за адміністративні речі тільки може. У нас немає слідства військового. Військове слідство – це не військовий відділ у ДБР, військове управління, а це слідчі військовослужбовці. Тому що їм треба проводити розслідування під час бойових дій, безпосередньо, постійно знаходячись на першій, другій лінії, тобто фактично будучи активними учасниками бойових дій і маючи зі зброєю постійно ризикувати собою. Чи здатні на це цивільні працівники ДБР? Чи є взагалі така можливість їх туди направити? Думаю, що ні. Чи є навіть така чисельність їх для того, щоб це розслідувати? Теж ні. Так само потрібні військові прокурори в зоні бойових дій. Ну, у нас всього цього нема. Немає військової юстиції в Україні. Хто буде такий вал з тисяч кримінальних справ розглядати? Чому про це не подумали ні законодавці, ні Генштаб? Просто така кричуща взагалі безвідповідальність.
Крім того, що варто сказати? Люди – це основний ресурс війни. Якщо влада не здатна організувати людей і не розуміє, як це робити, ну, то ніякими покараннями людей змусити йти на смерть неможливо. Ну, невже це не зрозуміло? На війні людьми рухає в організованому війську лідерство, лідерство товаришів, командирів, побратимство, тобто те, що об'єднує людей, да? І професійна організація, тобто коли люди бачать, що є логіка їхніх дій, що вони працюють на результат. Ну, якщо цього нема, то ви можете пригрожувати людям 3 роками тюрми, 5, 10, 20. Ну, який в цьому сенс? Людина, якщо бачить, що нею погано керують, і вона просто приречена через ці дурні накази на загибель, то хіба ж вона зупиниться і її злякає покарання в тюрмі? І, ну, альтернатива. Або вас вб'ють, або вам доведеться сидіти в тюрмі 3 роки. Хто вибере інше? Ми що, хочемо, щоб цілі підрозділи самі приїжджали в тюрму і казали, вибачте, у нас неадекватні командири, а якщо ви нам погрожуєте кримінальною справою і тюрмою, ну краще ми підемо в тюрму. Ми це хочемо це отримати. Хіба народні депутати хочуть, щоб зараз у нас тисячі людей, яких хочуть посадити в тюрму, почали розповідати, внаслідок яких дій їм довелось порушити той чи інший наказ? Я думаю, що це не підніме, м'яко кажучи, бойовий дух і не підніме боєздатність. На жаль, все це абсолютно не врахували автори законопроекту, його ініціатори, і не врахували навіть власний досвід війни. Тому я звертаюсь до народних депутатів, звертаюсь до Генерального штабу, звертаюсь до президента Зеленського, який має підписати або вітувати цей законопроект, щоб він був негайно відкликаний, щоб була нормальна дискусія, обговорення цього законопроекту. Я сам особисто готовий набагато більше з деталями, з фактами розповісти такі речі, ну, про які навіть під час війни поки що не час навіть писати. Ну, але такий жахливий законопроект 8271, він не має бути ухвалений. Бо це реально буде удар по власній армії, по її боєздатності. І це дискредитація армії, це ні до чого хорошого не призведе. І це абсолютно несправедливо, те, що там написано по відношенню до військовослужбовців. Да, нам треба карати, вичищати швидко наркоманів, алкоголіків, злочинців, тих, хто злісно порушує, там завдає шкоди або там втрачає військове майно. Все це потрібно. Але я хочу сказати народним депутатам, ви маєте всім державним діячам, якщо ви ухвалюєте якісь рішення, проголошуєте якісь ідеї, то вам треба не думати, як за це, що хтось там не робить так, як ви задумали, да, якісь покарання вигадувати. А ви маєте думати про механізм правозастосування. Як буде працювати ваша ідея на практиці? Уявіть себе мобілізованим, який потрапив на фронт, або один раз поїдьте на фронт і поговоріть з однією людиною, яку там на фронті, наприклад, яка відмовляється виконувати наказ. І з командиром цієї людини. Ну, тоді ви багато що зрозумієте для себе. Я зараз зрозумів, що навіть деяким людям в Генштабі це дуже потрібно зробити. Бо такий дефіцит спілкування бачу. Ну і якщо ми щось не розуміємо, то є фахівці, яким цим займаються. Є дуже якісні люди, і наші командувачі, командири, які вирішують такі проблеми кожного дня, які знайомі з проблематикою. Є військова служба правопорядку. Ну хоча б давайте власний досвід вивчати. Ну, сподіваюся, що завтра буде робочий день, і цей законопроект 8271, він буде або ветований, або відкликаний самою Верховною Радою, це буде розумно. Або сам Генштаб скаже Міноборони, заявить, будь ласка, ми там дещо не допрацювали, давайте приберемо. Ну, давайте не ганьбити владу просто таким чином перед народом. Я вам гарантую, що цей законопроект працювати не буде в цьому вигляді, як він зараз ухвалений.
Іванко, щоб стати армією НАТО, доведеться спокійно сприймати можливість таких покарань. І взагалі частіше думати головою, бо в арміях НАТО карають навіть за те, що слідував наказу в той час, коли ситуація змінилася і наказ перестав їй відповідати. Хочу сказати, що немає, Іванко, жодної армії, де була відсутня жодної армії НАТО, де була відсутня, так як у нас, військова юстиція. Можете подивитись будь-яке джерело і побачити, що є всюди військові суди, є військове слідство, і є про той випадок, який ви кажете, післяопераційний аналіз, який називається After Action Review, відомий під цією назвою у всіх арміях НАТО. Цей аналіз – це не службове розслідування, це аналіз дій усіх учасників операції, на підставі якого можуть потім ухвалюватись певні інші рішення, в тому числі службові розслідування, в тому числі і кримінальні справи. Але для початку армії НАТО думають не про те, як покарати власних військовослужбовців, а як правильні висновки зробити з тієї чи іншої ситуації. А можливо, там не карати треба, наприклад, а змінювати тактику, або додати боєприпасів, або додати засобів розвідки та зв'язку, або покращити підготовку військовослужбовців. Ну, багато є причин, от чому, наприклад, на війні ми програємо бій, або якісь невдалі дії чиняться, щось хтось втрачає, хтось не виконує наказ. Для того, щоб все це впроваджувати, треба думати не про покарання в першу чергу, а про те, як організована якість управління, як організований аналіз дій, які робляться висновки з тієї чи іншої ситуації. Потрібна експертність. А сказати, треба покарати всіх, це такий суто радянщина така, яка йде з пам'яті і з такої сліпої віри, що Другу світову Радянський Союз виграв завдяки СМЕРШу і заградотрядам і розстрілам перед строєм. Ну, це неправда. Не штрафбати виграли війну, от, не розстріли, а насправді абсолютно інші речі, тобто тактика, управління, організація, ось це виграло озброєння, забезпечення, підготовка. А покарання – це складова частина, вона не може йти сама по собі. Я ще раз кажу, можливо, ви не почули, але карати на 12 років за невиконання наказу людину, яку навіть 2 тижні не було часу навчати в учбовому центрі, а я бачив випадки у нас, на жаль, досі, коли на фронті складається присяга військовослужбовцями, уявіть собі. Тобто людей направляють, фактично, я не знаю, без підготовки практично. На жаль, такі випадки є. Тому треба розуміти, армія – це система. Ми всі хочемо, щоб вона була досконалою. Ми довіряємо військовому керівництву. Ми не вимагаємо, щоб там когось звільнили, перемістили. Ми хочемо, щоб вони діяли ефективно, логічно і раціонально. Для цього треба, щоб була система, яка зрозуміла нам самим, щоб ми не кидались закликами, щоб стати армією НАТО, нам треба покарання. Ну, щоб стати армією НАТО, нам треба створити систему як НАТО. А що у нас від НАТО? Назви, звання, статут у нас радянсько-український, організаційна штатна структура радянсько-українська, військової юстиції нема взагалі. Ну, давайте не обманювати самих себе. Те, що ми кажемо, що ми армія НАТО, не робить нас армією НАТО. Давайте дивитися на суть, на сутність, а не на форму і політичні гасла.